26 тонн буквально на голови сусідам намагався розмістити мешканець Дніпропетровська. На лоджії своєї квартири на 15-му поверсі елітної новобудови чоловік хотів облаштувати гігантський металевий басейн. Причому ані інших мешканців, ані забудовника про це не попередив. Пригнав під багатоповерхівку вантажівку з басейном, кран і підняв конструкцію нагору. Її вже навіть почали монтувати, та перелякані люди цього сусідові не подарували. Після скарг до різних інстанцій басейн прибрали. Бассейн, я его видел, это где-то объемов кубов на 20 емкость, плюс были металлические конструкции, ну тонн на 6 приблизительно. Его поднимали на самый верх, 26 тонн, если он придавит на вот этот фундамент, он все начнет трещать. В том-то и дело, как бы, если бы он как-то показал документы, то, может быть, вопросов и не было. Пожалуйста, устанавливайте. А так, естественно, я не рада. Потому что это очень опасно.